особливість виставки в тому, що вона вперше показує абсолютно всі сторони, в яких брали участь українці в часи Другої світової війни. Тобто тут багато є такої інформації, яка раніше не представлялася в жодній виставці, що стосується Другої світової війни. Тут є багато висвітлено тих сторінок, яких не згадували. Це і участь українців у союзних військах на різних фронтах світу, і в тому числі участь українців у армії Третього рейху. Українці в армії Другої світової війни. На боці держав усіх близько 300 тисяч українців перебувало. На боці Об'єднаних Націй і в українському визвольному русі понад 6 мільйонів. Ну, власне кажучи, 19% населення України загинуло в цій війні, 8 мільйонів загиблих внаслідок бойових дій, 2 мільйони 800 тисяч військовослужбовців, партизан, 5 мільйонів 200 тисяч цивільного населення. Коли, скажімо, хтось буде стверджувати, що перемога в Другій світовій війні над нацизмом належить тільки єдиній країні, так, то відразу ж варто наводити приклад саме ці цифри і факти.